В зоні проведення АТО складною продовжує залишатися ситуація на Маріупольському напрямку. Як повідомили в прес-центрі штабу, упродовж дня терористи з артилерії вели вогонь по позиціях українських військових у Широкиному, Лебединському та Водяному. Також з мінометів, зокрема важких, російські найманці обстріляли Талаківку, красногорівку. Широкине та водяне по Мар'їнці, Гнутовому та Новотроїцькому, вели вогонь з гранатометів і стрілецької зброї. На луганському напрямку зі стрілецької зброї бойовики обстріляли нижньотепле. А на Донецькому з мінометів і гранатометів Авдіївку. Військова розвідка повідомляє про все нові нові факти масового алкоголізму в лавах противника на передовій. Так, 14 грудня бойовики на одному з опорних пунктів так званої сьомої бригади російсько-окупаційних військ відмовилися виконувати розпорядження офіцерів штабу бригади, які прибули для перевірки, п'яні окупанти погрожували ще й дезертирувати, тому їх терміново роззброїли і замінили іншим підрозділом. Санкції Євросоюзу щодо Росії продовжать ще на півроку. Про це напередодні домовилися лідери країн ЄС за словами канцлера Німеччини Ангели Меркель. Відповідне рішення пов'язане з відсутністю прогресу з боку Кремля в реалізації мінських домовленостей. Президент Франції Франсо Оланд заявив про небажання Росії виконувати взяті на себе зобов'язання в мінську. Формальна процедура продовження економічних обмежень, які діють щодо російського оборонного, енергетичного і фінансового секторів, розпочнеться з наступ тижня санкції проти Росії євросоюз запровадив після анексії Криму та військової агресії на Донбасі. Країни Євросоюзу досягли компромісу з Нідерландами щодо ратифікації угоди про асоціацію Україна ЄС напередодні у Брюсселі погодилися з пропозиціями прем'єр-міністра Марка Рюте, які внесуть у додаток до угоди. Зокрема, в погодженому додатку зазначено, що Україна не отримає статус кандидата на приєднання до Євросоюзу після підписання угоди про асоціацію та жодних зобов'язань у майбутньому. Також Київ буде позбавлений гарантії колективної безпеки чи додаткових грошей. Тепер текст. Угоди винесуть на голосування в парламенті Нідерландів. Нагадаємо, Нідерланди єдина країна із 28 членів ЄС, що не ратифікувала угоду про асоціацію України з Євросоюзом. Було непросто досягти згоди щодо цих питань, і я вдячний моїм опонентам за те, що вони погодилися на компроміс. Я також хочу відзначити мої численні дискусії з президентом Петром Порошенком, з яким ми контактували протягом усього цього процесу. Найближчим часом мій уряд запропонує парламенту ратифікувати угоду, яка базуватиметься на цих рішеннях. Вимушеним, але необхідним кроком назвав президент Петро Порошенко компроміс, якого лідери Євросоюзу досягли із Нідерландами щодо угоди про асоціацію із Україною. Зокрема, на офіційній сторінці глави держави у Фейсбуці зазначено, що Київ цінує зусилля ЄС на шляху до вирішення цього питання. Водночас Порошенко підкреслив, вдалося відстояти принципову позицію, а саме не допустити нових переговорів і внесення жодних змін до тексту угоди та її повторної ратифікації всіма країнами-членами. Президент закликав Нідерланди завершити всі процедури, щоб угода якнайшвидше набула чинності. Нового керівника національної поліції оберуть на основі відкритого конкурсу. Його оголосив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Кандидат повинен мати вищу юридичну освіту. Досвід роботи у галузі права не менше семи років і на керівних посадах не менше п'яти. Відбір проводитиме консультативна комісія, до якої увійшли фахівці з Данії, США, Канади та українські правозахисники. За словами міністра, ім'я нового очільника національної поліції оголосять у лютому итогам конкурса за підсумками конкурсу авторитетна комісія зможе мені запропонувати одну, дві чи три кандидатури. Після цього я передам її до кабінету міністрів для затвердження. Хто це може бути прописано в законі про національну поліцію? Це відкритий конкурс. У ньому можуть взяти участь як поліцейські, так і ті, хто зараз не перебуває в лавах поліції, але відповідатиме вимогам поліцейської служби. Українські рятувальники отримали від уряду Китаю спецобладнання. Інженерна та автомобільна техніка підвищить ефективність у ході аварійно-рятувальних робіт. Зокрема, це крани великої вантажопідйомності, автомобілі, пікапи, електрогенератори, бульдозери. Техніку Китай надав безоплатно. Вже наступного тижня китайські фахівці проведуть тренінги щодо її експлуатації. Пластуни передали президенту Петру Порошенко вифлеємський вогонь миру. За традицією напередодні різдвяних свят вогонь привозять зі святої землі як символ миру та благополуччя для всіх українців. Глава держави запевнив, що подарована лампадка стоятиме в його кабінеті. Порошенко відзначив роль пластунів, зокрема волонтерів, які першими стали на захист держави від агресора, та активну участь скаутів у суспільному та політичному житті країни, згадавши голову Transparency International в Україні Ярослава Юрчишина, організації, яка допомагає змінювати Україну та бореться з корупцією, та Уляну Супрун, яка реформує галузь охорони здоров'я.